я вітаю свою гостю Катерину Одарченко. Доброго дня. Доброго дня. Отже, ось про що поговоримо. Підписати не можна ветувати. Президент Володимир Зеленський поставив свій підпис на законі про гральний бізнес попри колізію в правках. Очікувалося, він накладе на нього вето, бо дві з підтриманих до законопроекту поправок суперечить одна одній. Законопроект фактично не може бути реалізовано, оскільки його положення суперечить одне одному. Отже, пані Катерина, ну яке у вас пояснення, чому президент підписав? Тому що ми навіть минулої години робили включення депутатів, депутата від «Слуги народу» Євгенія Шевченка, і він сказав, що ну вони також думали, що президент не підпише, тому що от така колізія існує. Але все ж таки це відбулося. Ну, я очікувала, що він це підпише. Чому? Тому що є головний лобіст цього закону, це пан Баум. Пан Баум представляє великий російський групу людей, які займаються гральним бізнесом, і тому цей закон так активно просувався монобільшістю. Давайте будемо відвертими, що більшість законів, які приймає Рада, це саме закони адміністрації президента, законопроекти адміністрації президента, які спускаються відповідно на голосування. Це дуже явно видно, припустимо, по кількості тих законопроєктів, які голосуються від Кабінету міністрів, по кількості навіть тих законопроєктів, які активно обговорюють в комітетах, і зараз робити певний театр і говорити, що о, це не ми просували, і для нас це не ключове питання. Як на мене, це просто театр. Вони хотіли це підписати. Вони в першу чергу подивитись, видадуть ліцензії саме представникам російського грального бізнесу. І дуже цікаво буде спостерігати, чи допустять вони сюди китайців, американців, ну ті країни, які теж мають ну досить великі який досвід в організації подібного бізнесу. Але я, як громадянин, як публічна особа, виступаю тут проти такого алгоритму, тому що, знову ж таки, спочатку б закрили ці нелегальні заклади, які зараз працюють за типу форматом відділення лотерей, ну, оці всі там різноманітні біля зупинок і так далі, ми їх бачимо. Знову ж таки, букмекерство, воно в нас заборонено, але ми бачимо, що весь транспорт брендований під певну букмекерську кампанію.